questo iniziativo ci spieghi la nostra economia? Voi за те, що нас тут освіту прийняли, це монастир Путна, досить приємно, досить гостинно. Я думаю, що це з Божої волі буде хороший крок до спільної дії. Я правда монастиря Путна на мені, а куди він? А куди скісь? А куди так буде? Якщо у вас мати можна з мене мою на реакцію вас приймати? Останнє, що хотів, це пропозиція до пана Бурєва, до пана Ліса. Треба подумати в плані, у нас є напрацювання в плані дитячого здоровчого туризму. І я готовий, скажімо, з ним змінити це, щоб приватному попрацювати в цьому напрямку вже з слідуючого сезону. Я пропоную, що ви ще групує побіч. Ну і хотіли почути пропозиції румунської сторони. Дякую. Про правильний амастер на всі сенси.